Рейди з протидії стихійній торгівлі у Івано-Франківську тривають. Фахівці галузевого управління спільно з правоохоронцями та інспекторами благоустрою штрафують нелегальних продавців. Серед товарів на їхніх прилавках може бути будь-що – від сільськогосподарської до промислової продукції. Про свій бізнес люди уникають говорити на камеру, адже декого спонукають вийти на вулицю – фінансові труднощі. Заробляю пару копійочок, аби прожити, аби прокормити, бо я без чоловіка – сирота. Найбільш популярні місця стихійної торгівлі, кажуть у рейдовій групі, це площа біля ЦУМу, а також вулиця Привокзальна. Сума адмінштрафу за нелегальну торгівлю коливається в межах від 17 до 80 гривень. В окремих випадках може сягнути 300 гривень. Чиновники сподіваються, стягнення штрафів дозволить значно зменшити кількість нелегальних продавців на вулицях Івано-Франківська. Перший штраф, він не є високий, повторний штраф – це вже два рази більше, декілька штрафів і людині стає невигідно просто виходити і торгувати, того, що навіть якщо вона не сплачує ці штрафи, виконавча служба стягує ці гроші з них, якщо добровільно людина не сплачує, то виконавча служба ще подвоює ці штрафи і нинішнім законодавством. Така ситуація, що от треба систематичну роботу з накладенням штрафу, тоді людина перестає незаконною діяльністю займатися. В міському управлінні економіки кажуть, стихійна торгівля не надто впливає на загальні економічні показники міста. Втім, привчати людей до цивілізованого збуту товару все-таки варто. Попри це, товари стихійних продавців не завжди можуть бути добротними. Якщо підходити з тої точки зору, що стихійна торгівля дає десь можливість заробити нашим мешканцям гроші без офіційної реєстрації, воно, вроді, позитивне. З другої сторони, я рахую, що вже та реєстрація, яку ми сьогодні робимо, суб'єкти підприємської діяльності, не є досить дорога, і люди, які хотіли би постійно займатися торгівлею, мають можливість зареєструватися. Чиновники мають намір запровадити більш жорсткі методи протидії нелегальній торгівлі, а саме вилучати товар до рішення суду. Адже іноді продавців нелегалів не зупиняють навіть штрафи. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.